усмах. Ще усмах. Як же правильно сказати? Чим взагалі унікальне це місто? Відповідь у тревелі. Моєю батьківщиною! Дізнатися про найважливіше наголос у слові ми вирішили у самих сум'ян. Одвічне питання – у сумах чи у сумах? Навіть не скажу. Мені здається, у сумах. Ні, у сумах. Суми. У сумах. У сумах. На А наголос. Де? У сумах. У сумах. Сумах. Сумах чи сумах? Сумах. Сумах. Не в сумах, а в сумах. Я думаю, може, ці хлопці знають. Взагалі в сумах. Но все говорят, сумчане говорят сумах. І справді, правильно говорити у сумах. А от звідки пішла така назва, існує кілька версій. Перша, пояснює краєзнавець Наталія, пов'язана з козаками, які випадково на цій території знайшли сумки з золотом. Козаки на березі річки знайшли три отакі мисливські сумки, повні золота, і, власне, на ці кошти вони місто й поставили. Ось і пам'ятник встановили. За легендою, якщо повісити на гачечок свою сумку і потерти монетку, то будуть гроші. Однак краєзнавці схиляються більше до іншої версії. До заселення козаками цієї території тут розміщувалися тюркські племена. Із їхньої мови частинка «су» в назві нашого міста означає «воду». А місто поставлене на трьох річках – Сумка, Стрілка і Псел. З історією розібралися. Залишилось дізнатися, за що тамтешні жителі люблять своє місто. Та все хорошеньке. Церква в нас хороші, площадя красиві. Мало таких міст, щоб де була в центрі річка. А в нас протікає аж три річки. Це сахарна столиця України. Місто Суми – це місто Троянд. Фонтан Садко. Що у нас тут ще є? Та чого немає більше ніде? А чого ні? Пам'ятники є. Ну, альтанки ні нігде. Суми – це маленьке комфортне містечко з великими амбіціями. Місцеві встигли встановити не один рекорд. Ось, наприклад, відомий наймасовіший передзвін будильників. А ще це місто офіційно вважається донорською столицею України та славиться найбільшим відсотком жінок у політиці. Час побачити важливе. Центральна вулиця міста Суми. Місцеві називають її Сотня. На цій вулиці розташовані найголовніші святині, унікальні своєю архітектурою. Ось перед вами єдиний у світі православний собор, на якому знаходяться скульптури, характерні лише для католицизму. Назва йому – Спасо-Преображенський. До того ж, у Сумах близько 20 контактних скульптур. Ось пам'ятник веселому сум'янину. Колись він таки існував і жартував на всю Сумщину. Так от, за повір'ям, якщо потерти рукою його мікрофон, можна стати чудовим оратором. О! А ось ця скульптура для жінок, які планують завагітніти. Тут потримати, тут потерти. Але мені ще рано. А це пам'ятник відомому сумському меценату цукрозаводчику Івану Харитоненку. У минулому столітті завдяки його старанням Суми були ще й цукровою столицею. Подобаються пам'ятники видатних людей? У Сумах ви можете стати одним із них. Адже саме для цього створили цукровий постамент. Пам'ятники пам'ятниками, але символом міста незмінно залишається альтанка. Кажуть, вона збудована без єдиного цвяха. Її встановили на місці, де відбувалося буріння нафти. Звичайно ж, її там не знайшли, а от дірку в землі чимось закрити треба було. Ну а наостанок я вам приготувала дещо смачненьке та унікальне. Такого ви не знайдете в жодному місті. Здогадаєтесь? Ось ваші конопляні вареники. Так, вам не почулося, саме конопляні вареники. Аж слинка потекла. Буду пробувати. Коштують вони від 40 до 70 гривень, в залежності від начинки, і готуються з конопляного борошна. Нереальна смакота. Заради цього варто їхати в Суми.